Перша версія молотушки, що була зроблена ще далеко у 2006-2007 роках, станину я замовляв, мені варив ще один мій знайомий. Ексцентрики я купив на базарі, так випадково потрапилося в руки. Вал з ексцентриками, підшипники під нього підібрав. Знову ж таки на базарі, рама була зварена, зроблена ось така конструкція. В принципі, був який станина з металевої плити, закріплена ресора з бойком, жорстко закріплена ресора, а штовхач був виготовлений з клапанної пружини, тому що так воно його могло зламати ресору в цьому місці. Виколачувала або півторашку 1,2 сталь, співвідношення шківів було приблизно 1 до 8, тобто 250-300 ударів за хвилину. Ексцентрик невеличкий був, десь біля 2,5 см амплітуди розхитування, двигун 350 Вт від радянської швейної машинки. Працювало це все. Не сказати, щоб дуже добре, але працювалося. Натискається на педаль і включається фрикціоном. Друга версія молотушки була зроблена з першої, піднята для того, щоб працювати стоячи. Збільшена амплітуда збільшенням ексцентрику і сила удару була збільшена також. Виколачувала добре, але була купа недоліків. Саме головне – це те, що жорстко закріплена ресора часто ламалася. За півроку ми замінили їх 12 штук. Настільки ми втомилися з виготовленням нових ресор, оскільки вони свердлилися дуже важко, що я плюнув і зробив нову молотушку. Молотушка була з врахуванням усіх недоліків попередньої ресора сама. В хвостовій частині прикрилася на втулці на підшипниках, а штовхач до ресори приєднувався з допомогою двох пружин і спеціального тримача, які не давали ресорі перехилятися надто вже сильно в місці прикладення сили до неї. Видно частоту ударів досить приємно, і судячи зі звуку, який ви чуєте від ударів, сила удару достатня для того, щоб нормально виколачувати і зарихтовувати різні елементів до спіхи. Наступним варіантом я вирішив відмовитися від ресор і зробити молотушку з приводом з рычажно-пружинним. Першим варіантом рычагу пружинного елементу я думав зробити з амортизатора від ВАЗ. Всередину амортизатора я вставив зверху знизу по пружині, по парі пружин клапанних. Це дозволяло пружинити вверх і вниз. А сам штовхач виготовив знову ж таки з бусівського амортизатору на втулках від самого амортизатора, тобто зверху знизу поставив втулки і в цих втулках ковзав штовхач. Поставив сервомотор від швейної машинки також, але цей сервомотор може видавати до 5500 обертів і 550 Вт потужності на БДЛЦ двигуні, тобто постійного струму і на постійних магнитах. Він свободно міг качати вже більш потужні бійки вагою десь 5-8 кілограмів з досить високою швидкістю. Конструкція працювала, але мене не задовільняло по
потужність удару, оскільки була дуже велика витрата потужності на тертя втулках і в амортизаторі. Так само там ходив поршень по пружинах, і це все досить сильно затирало. Крім того, ще й плювалося оливою з амортизатора, що було зовсім неприємно. Тоді я почав посилювати конструкцію різними способами. І перша версія на фіналі виглядала ось так. Через значні витрати потужності за рахунок тертя у втулках було вирішено відмовитись від такої конструкції і зробити за прототипом канадського Little Giant ковальського поверхамера підвізку на рычажно-пружинний манер. Там досить значна кількість підшипників пішла, але тепер у нас на сталевих керуючих підвішений бойок, підвішений на двох рычагах з пружинами і регулюванням натягу пружини підвізка. Тепер це все працює досить потужно, з великою амплітудою, дуже чітка і повторювана точка прильоту бойка, тобто такий варіант значно кращий получився. Ну і посилив до кінцевого граму, можна подивитися далі. Можете мене поздоровити, я нарешті завершив свою електромолотушку. Ось так вона виглядає, двигун 550 Вт, 5000 обертів, шків зменшений, тобто щоб десь до 1000 ударів він міг віддавати. Змінні бойки скручуються різної форми, різного того. Підкладні закладаються. Зараз він не фіксований. Виставлено 1000 обертів. На двигуні це десь 100 ударів на хвилину. Ось так він працює. Можна бойки до 10 кілограмів вішати. Навіть на слабеньких обертах дивіться, як пробиває сталь 45-35 одиниць. Ось така чергова молотушка. Це вже фінальна серійна версія. Чим вона відрізняється від попередньої? Більш міцна потужна рама, зібрана зі звареного швелеру. Короб суцільний заповнюється бетоном. На забетоновані шматки 160-го швелера вставляється, прикручується чотирма болтами. Мотор той самий. Від швейної машинки сервомотор. Зараз виставлена 1000 обертів. Ну, ось дивимось, як працює. Є так, що аж у підлогу віддається за метр.